Мене звати Андрій Козінчук, я військовий психолог, також є ветераном. І в мене, ну, спочатку з приводу, у нас точно не про Міністерство у справах ветеранів, але так вже вийшло, що мене туди запросили, і так вже вийшло, що в мене немає сміливості відмовитися. Хочу сказати, що для мене не зрозуміло деякі речі. Наприклад, що робити щось для ветеранів без ветеранів – це дуже безглуздо. І нас порівнюють, типу, якщо лічити людині перелом руки, не має бути у лікаря перелом руки – це різні речі. Не треба робити щось для нас без нас. Я не знаю іншої, можливо, є така країна, я не знаю іншої країни в світі, де було б стільки пільг для ветеранів у нас. І я не знаю жодної країни, де би так пільги не виконувались. Тобто вони, в принципі, є, ну, по кількості, і, але толку ноль, ну, взагалі. І питання, коли питаєш якийсь мені, ну, там, Мінсоц, не кого завгодно, що ви робите, у них дуже кльові звіти. Такі прекрасні, нам таблички навіть показували, да, ви бачили? Шикарні звіти, просто не докопаєшся. І ти питаєш, ну, от що ви робите? Кажуть, відпротезовано стільки-то людей, оздоровлено стільки-то людей. Питаєш у Ваньки взводного якогось дембеля, чувак, як справи? Все погано. Насправді все погано. Як я бачу цю модель? Зараз Міністерство ветеранів створено для того, щоб правильно використовувати бюджетні кошти, тратити їх для ветеранів. Я проти цього. Я за інвестицію. Виділяти бюджетні кошти для адаптації ветеранів, щоб бюджет отримував кошти від ветеранів. Я спілкуюся з дуже великою кількістю адаптованих ветеранів, там, зв'язками ветеранів, там, які мають або власний бізнес, або свою роботу. Вони не беруть гроші з бюджету. Вони дають в бюджет кошти. Я не буду називати, скільки бюджет дає Льоні Остальцеву, бо це непристойно. От, але ось приклад ветерана. І я у всіх успішних. Що таке успішний ветеран? Це ефективний ветеран. Він сам про себе може піклуватися. Він не просто сам миється там і платить податки. Він ще й десь працює, розумієте? А що треба зробити, щоб ветеран платив податки? Він має тратити гроші. Тратити гроші. Пішов, купив офіційну шаурму, все, він вклав в бюджет там 2 гривні. Молодець. Побільше майонезу, будь ласка. І для того, щоб він тратив гроші, у нього, а як, щоб він був? Він має бути, ну, не знаю, там, стабільний, нестабільний. У нас зараз перемовини тільки про те, як ми будемо тратити гроші на ветеранів. Супер! Ми тратимо і так гроші на Збройні Сили України. Збройні Сили нічого не виробляють. Вообще. Але попробуйте забрати Збройні Сили. Привіт, Російська Федерація. Путін в війська. Сразу же. У нас є поліція, яка нічого не виробляє, але у нас є порядок із-за того. І тому я вважаю, що ветерани – це не ті люди, які мають їсти. Але кошти мають бути виділені для такої підтримки, щоб ветеран був спроможний сам платити купу бабла в державу. Офіційно. Як це зробити? Ну, в плані, от у нас там дуже багато в пунктах було знайти роботу ветерану. Чуш! Не треба шукати роботу ветерану. Ну, бо це тупо. Ми якось, ну, не ми, нормальні люди знайшли роботу ветерану, він на заправці заправляв це. Поки не приїхала машина з номерами Луганської області. Він сказав, я цього заправляти не буду. І був звільнений тут же. І правильно зробили, що звільнили. Не треба шукати ветерану роботу. Ветерану спочатку треба знайти себе. І відповісти на просте питання. Хто я? На війні, якщо запитати, до війни, чоловік чи дівчинка, хто ти такий є? Багато відповідей. Я українець, патріот, член бібліотеки імені Скоропадського. Хто завгодно? Я батько. Пішов на війну, ти питаєш, хто ти такий? І він вам тут же скаже, я воїн, я солдат, я боєць, я захисник батьківщини. А потім він звільняється. І ти його питаєш, хто я? А відповідь не одразу приходить, знаєте, від півроку до 2,5, щось відповіді немає. І коли людина знаходить себе і чітко відповідає на таке просте і таке важке запитання, хто я? Ой, робота знайшлась, сім'я, друзі, побратими, все, що завгодно. Я проти революції, я за еволюцію. І коли ми вкладемо на оцей social psychosocial support, от тоді у нас буде реформа.
товариш. Я не розумію про те, як це можуть люди говорити, що нам потрібно. А, і ще Міністерство ветеранів, воно таким чином відбувається, щоб воно працювало по тим законам, які є. Тобто ми маємо бути зручні для цих законів. Якщо закон не працює, то не ми свою діяльність змінюємо, а змінюється закон. Ні, ми маємо бути зручні. І тому я проти цього. Дякую. Дякую.